А зараз буде дайджест тих важливих подій, що сталося, окрім цієї сьогодні в Одесі, в регіоні, і далі повернемося з не менш актуальною темою. Розпочинаємо із кримінальних новин. У селі Надеждівка Болградського району односелець, імовірно, вбив літню жінку. На її тілі – рублені рани. Жінку знайшли односельчани просто неба. Чоловіка схопили по гарячих слідах за лічені години. Зловмисник раніше вже був засуджений за аналогічний злочин. Йому оголошено підозру в умисному вбивстві, тобто за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Відповідно до санкції статті йому загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває. П'ятеро іноземців намагалися пограбувати будинок одесита. Троє спостерігали, інші намагалися винести ювелірні прикраси. В оселі був присутній і сам господар. Кинувши все, зловмисники намагалися втекти. Утім, їх затримали. Трьох чоловіків, як відомо, вже обвинувачують у подібних злочинах. Їх справи розглядають у суді. Чотирьом з них суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, а їх п'ятому спільнику – цілодобовий домашній арешт. За замах на крадіжку, поєднану із проникненням у житло, затриманим загрожує до 6 років позбавлення волі. Контрабанду тютюнових виробів на майже 9 мільйонів гривень виявили на Одещині. Обшукали 6 магазинів дюті-фрі, там вилучили майже чверть мільйона пачок тютюну та майже 2 тисячі пляшок алкоголю. Товари, вважають правоохоронці, до України потрапляли нелегально, без акцизного збору. Наразі триває досудове розслідування. Уже від четверга Україна переходить у жовту зону карантину. Так вирішили у Держкомісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Обмежать проведення масових заходів, роботу навчальних закладів, усі культурні установи теж працюватимуть з лімітом на відвідувачів, як і кафе, ресторани та спортзали. На відміну від попередніх карантинів, у вакцинованих будуть привілеї. Вартість проїзду в електротранспорті поки не будуть підвищувати. Про це заявив заступник директора Одеськміськелектротрансу Олександр Коваль. За його словами, у жовтні люди сплачуватимуть за старими тарифами. Проте готуватися до підвищення цьогоріч все ж таки не завадить. Нагадаю, про підвищення вартості проїзду в трамваях та тролейбусах повідомив 2 тижні тому віце-мер Сергій Тітюхін. За його словами, разовий проїзд в електротранспорті може зрости до 8 гривень. Вулицю Чорноморського козацтва перекриють для фур у години пік. З 7 до 10 та з 17 до 20 години заблокують для вантажівок і виїзні вулиці. Про це попередили у міськраді. На дорозі вже встановили відповідні знаки. Обмежили можливість зупинки авто вагою понад 3,5 тонни. У вихідні трафік працюватиме як зазвичай. Такими заходами і подіями повнився цей інформаційний день в Одесі, в регіоні. І зараз поговоримо про такі поняття, які дедалі частіше знову лунають у ЗМІ, з вуст політиків та в суспільстві. Карантин, локдаун, жовта зона тощо. У зв'язку із суттєвим погіршенням епідемсituації з 23 вересня в усіх регіонах України запроваджується жовта карантинна зона. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Водночас він наголосив, що вакцинація на сьогодні є найефективнішим способом протидії COVID-19, і держава забезпечує. Печила можливість кожному щепитися безоплатно, нагадав він. Зазначу, у жовтій зоні забороняється проведення масових заходів за участі більше однієї людини на 4 квадратні метри. Також забороняється заповненість кінозалів та залів інших закладів культури більш ніж наполовину. Проте є шанс, що вакцинованих осіб такі обмеження не торкнуться. Звісно, обов'язковими є масковий режим і соціальна дистанція. А от у Мінохорондздоров'я вже анонсували деякі правила нового адаптивного карантину, під час якого привілеї матимуть люди не лише з повним курсом вакцинації, а й навіть з однією дозою щеплення. Зокрема, школи жовтої зони зможуть працювати, якщо 80% педагогів матимуть хоча б одну дозу вакцини від COVID-19. У червоній зоні умова посилюється, і для роботи освітніх установ знадобиться вже повний курс вакцинації. А заклади харчування будуть працювати, якщо, знову ж таки, весь персонал і відвідувачі будуть вакцинованими. Також для вакцинованих осіб буцімто чекають деякі привілеї. І ще інформація: в Україні можлива обов'язкова вакцинація від коронавірусу. Про це заявив міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Він зазначив, що поки що в Україні вакцинація буде добровільною, але уряд не виключає деякі зміни, зокрема для представників бізнесу та
сфери послуг. Як готово суспільство до, власне, нових обмежень? Чи готові ми до локдауну, якщо він відбудеться? Чому так погано щепляться українці? 25%, нагадаю, лише українського населення щепилися. Поговоримо з нашими гостями. Борис Емельдеш, голова Всеукраїнської професійної асоціації підприємців, власник мережі кав'ярень. Борисе, доброго вечора. Едуард Каражія, викладач кафедри економіки, права та управління бізнесу Одеського національного економічного університету. Вітаємо Едуарда. І Іван Фунтовий, громадський активіст. Вітаємо Івана. Відтак, давайте спершу про бізнес, про те, як бізнес готовий. Борис Емельдеш, чи як ви ставитесь до цих обмежень, до жовтої зони, і не виключаєте запровадження локдауну від так суворих обмежень? Ну, на самом деле, вводить жесткий локдаун от образца 2020 года, ну, смысла нет. Это подтверждает исследование, которое делалось совместно с Центром общественного здоровья. Это озвучил Михаил Радуцкий, глава Комитета здоровья нации. Такое громкое название. Mm-hmm. О том, что более 40%, тут минимум, вернее, 40% у нас население имеют антитела. Mm-hmm. И, соответственно, с такой вот процентовкой людей, имеющих антитела, то нет смысла вводить что-то жесткий локдаун. Но вместе с тем, когда вводятся вот эти ковид-паспорта, да, вот для желтой зоны, для красной зоны, то тут действительно вот динамика вакцинации, она не такая оптимистичная. И вот в ритейле, то вот в торговле, то по опросам где-то 25-30% сотрудников всего лишь вакцинированы. Ваші підлеглі, ваші компанії, як люди щепляться? Чи агітуєте ви їх щепитися? Мовляв, якщо ви прищепитеся, то це наша з вами безпека, і так безпека наших клієнтів. Я об этом говорю, но все-таки у нас же вакцинирование добровольное. Поэтому я считаю, что раз такой процент людей вакцинированных, да, всего вот по стране, то 10 миллионов человек, которые сделали вакцину. 11. На сьогодні там 11. Да, уже 11. Але це приблизно чверть. У мене на один день опоздание. Да, то есть это все вот столько времени это у нас вот идет этот вот эта кампания по вакцинированию. И это все провал в коммуникации. То есть просто нет общения с вирусологами, ни лидеры мнений не высказывают свою позицию о том, насколько это необходимо, о свойствах вакцин, как они влияют на здоровье, не влияют ли они. До сих пор ходят фейки по поводу того, что там, когда ты проходишь вот в самолет, да, там, вернее, в эту рамку, через рамку, то тебя, те, кто вакцинирует, то у них рамка это свистит. Это же неправда, да. Абсолютно. Это неможливо физично зробити. Там вводят, это говорят образованные люди, да, что вводят какие-то легкие металлы с помощью этой вакцины, и вот человек, вот там, чипирование, вот эта вся эта история, она имеет место. А как вы ставитесь, я вас питаю насамперед, бо знаю, что вам зараз вже треба йти, и таке питання останнє до вас, как вы ставитесь до певних привілеїв, які матимуть люди вакциновані серед ваших клієнтів, серед ваших працівників, і натомість певні позбавлення для тих, хто відмовляється щепитися. Для бізнесу просто бізнес не зможе, для бізнесу це невиполнимі условия. Угу. То есть это хорошо, что подумали про то, что надо как-то мотивировать, да, что какая-то система мотивации, но очень запоздала. И бизнес просто не успеет к тому моменту, когда вот сейчас зеленая зона, чтобы 80% были уже вакцинированы. Когда, статистика говорит про то, что персонал в торговле, например, 25-30%. То есть это нереальный критерий, поэтому, В разі якщо, не дай Боже, то это убыточно, это уже убытки. Если это будет требовать, то это уже убытки. Про втрати хотів би продовжити. В разі якщо, не дай Боже, станеться локдаун, вийде так, що взимку, приміром, там ситуація вийде з-під контролю, знову ж таки, переповненість ліжок, нестача кисню, як це було минулого року. А ви готові якось пручатися? Конечно. Чинити спротив закликам влади зачинятися?
примусово, і натомість штрафувати в разі, якщо не виконати Є такий слоган, да, черкаси будуть чинити спротив, да, так, підприємці будуть чинити спротив. Однозначно. Борисе, дякуємо вам. Якщо вам треба йти, обов'язково маєте це, можете зробити це зараз. Ми продовжуємо спілкуватися з нашими гостями. Едуард Каражія, викладач кафедри економіки, одеський економіст, і Іван Фунтовий, громадський активіст, який виступає, до речі, проти вакцинації. Про це і поговоримо. Власне, Іван, як ви ставитесь до того, що певні привілеї тепер працюють чи працюватимуть із запровадження жовтої зони для певних верств населення, які щепилися одного чи двічі разів? Ну, я считаю, добрый вечер, я считаю, что в данном случае одна из частей, да, момента вот этого введения желтой зоны, как сейчас, то есть это как раз и со стороны власти, да, это как стимуляция к максимальному, максимальной вакцинации как таковой. То есть я на прошлый раз это проговаривал, почему недоверие у людей? То есть я не являюсь там как бы фанатиком, да, против там и так далее. Просто присутствует действительно некоторые моменты, которые не до конца раскрывают ответы на вопросы людей о содержании, да, этих вакцин, то есть о полном выдержке, скажем так, с медицинской точки зрения, да, там, испытания, то есть как бы и так далее, и так далее. То есть, как бы, там ще одне побоювання від тих, хто скептично ставиться до вакцин, чому тоді не щеплять дітей, підлітків, так? Чому досі, попри те, що, власне, за нам заявляють, що вакцина цілком безпечна, чому досі підлітки до 16 років не отримують щеплення, відтак бояться на них експериментувати? Ну, це таке питання від людей, які ставляться і лишаються, на жаль, без відповіді. Ну, там діло в тому, що діти намного проще переносять дану заболіваємость. То есть, Вони взагалі не заболівають. Да. Угу. Є рідкі случаї, ну, в моєму от, в сім'ї, то есть, ми переболіли ще... позапрошлом году, когда действительно в Китае об этом говорили, когда в Хуане была эта ситуация, я лично переболел. Ну, проще всего, это супруга и ребенок перенесли этот, скажем, это состояние. То есть, ну, скажу больше, потом, где-то через какое-то время, я достаточное количество людей возил на процедуры, которые были больны ковидом, ну, по крайней мере, с медицинским подтверждением, да, то есть как бы по тестам. И, ну, не переболел повторно. Это о чем это говорит? О том, что в данном случае в организме уже есть антитела, которые позволяют, то есть, обычный простой иммунитет, ну, как таковой. То есть... Там досить дивні, так, с точки зору поширення, взагалі, є такі абсолютно алогічні речі. От я, приміром, на своєму прикладі розповім, що в той момент, коли я вже хворів коронавірусом, на жаль, не знав про це, дізнався лише наступного дня, а виявляється, за симптоми я хворів вже майже тиждень. Так ось, я їхав в одній автівці за кермом, віз тещу, віз дружину, віз сестру дружини і віз тестя свого. Ніхто з них не захворів. А натомість я отримав позитивний ПЛР-тест, і в цій машині ми їхали протягом 2 годин з області. Ми були в одному замкненому просторі, це був листопад місяць, зачинені були вікна, і не було вентиляції навіть у машині. Я не інфікував цих людей. І ось це питання також, я розумію, про що ви там взагалі, ну, деякі досі питання без відповіді лишаються, навіть медикам ми їм ставимо і не отримуємо її. Давайте про економіку поговоримо, все ж таки, натомість жовта зона, вона позначиться на економічному становищі України, Одеси, зокрема, і чи готовий бізнес до цього, пане Едуарде? Ну, ви знаєте, у нас був, не знаю, печальний, як говорять, примір першого варіанту жовтої зони, красної зони, коли все було закрито. Но я вже неоднократно називаю цифри, що це немножко парадоксально, але розничний товарооборот в Україні, в то время, коли всі малі підприємства були закриті, і МАФи не працювали, вирос на 100 мільярдів гривень по відношенню предыдущему 2019 году. Завдяки чему такий парадокс? В Одессе прирост составил 12 миллиардов гривен. Это розничная торговля, это то есть то, что население тратит в магазинах через те деньги, которые учтены, которые проходят через кассовые аппараты. Поэтому сказать, что как бы, и причем это как бы верхушка айсберга, то есть мы видим, сколько люди тратят, не больше, чем они зарабатывают. То есть если они потратили настолько больше, значит заработки их значительно меньше не стали. Или, может быть, даже можно понять, что как бы это не заработки, а те запасы, которые были. Но, опять же, когда мы тратим запасы, мы не тратим больше, а тратим на том же уровне, да, то есть уже
стараемся где-то как-то экономить. Ну, меньше, наверное, конечно. Так, экономить, да, починаємо, да, но никак не больше. А тут такой естественный прирост. Завдяки чему так відбулося? Ну, я думаю, секрет в том, что, скорее всего, он очень прост ответ. То, что люди начали тратить не в тех, скажем, торговых точках, которые не имеют приборов учета, и никто не знает, сколько там было денег потрачено, сколько было заработано там, арендаторами, хозяинами или просто продавцом. И просто отчеты, мы пишем то, что мы хотим, как правило, оно всегда не соответствует действительности. Чтобы меньше платить налогов, как правило, указывается, цифра явно занижена. И вот когда люди пошли в супермаркеты, то есть в магазины, где есть кассовые аппараты, где быть просто не может, мы увидели реальную цифру, сколько тратит население. Причем это не секрет, что мы тратим в разы больше, чем мы зарабатываем. Если посмотрим, сколько вот украинцы тратят, и официальная заработная плата, то ежемесячно где-то порядка 70% у нас расходы больше. То есть это говорит о том, что есть теневые доходы. Вот как бы оно и отвечает. То есть в принципе я не думаю, что мы потратили больше. Но опять же, если брать предприятия производственной сферы, у нас не было случаев, чтобы они закрывались, да? Все не работали. Сельское хозяйство не на один день, перерабатывающая промышленность, продукты питания, все это шло. Единственное, что, может быть, меньше было продуктов с Китая, потому что Китай закрылся и товары сюда не шли. Зато была возможность у наших предпринимателей заменить китайские товары. Можно было больше шить, больше продавать, больше изготавливать. И, в принципе, даже, я вам скажу другое, не только розничная торговля, бюджеты всех уровней за этот год выросли. Вырос бюджет України, виросли бюджети всіх городів, сільських советів, подавляюче большинство. А те, не знаю, ні одного бюджету, де б не вирос. Малі і середні підприємці нарікають на те, що взагалі вони ледь не на межі банкрутства опинилися. Це, звісно ж, так. 8 тисяч допомоги від пана Зеленського, потім ще була допомога вдруге, коли був другий локдаун. А, ну, це ж справді, ну, скажете, тому, правда, що якось воно позначилося? Так, ну, звісно. Да, во-первых, не можна весь бізнес брати під одну гребенку, тому що є різний бізнес. Є бізнес, який торгує, є бізнес, який оказує услуги. Есть бизнес, который может продолжать в режиме онлайн, да, или как бы продажа на вынос. Я вам скажу, некоторые бизнесы даже процветают. Курьерская служба, то есть кто смог перестроиться, продавать через интернет, у них объемы только выросли. То есть они заполнили те места, где бизнес не смог пристроиться. Проблемы, как правило, у тех бизнесменов, которые работали или работают и находятся в арендуемых ими помещениях. Вот это вообще бич для бизнеса, особенно для Одессы. Потому что арендная плата, как в Одессе, она зашкаливает до сумасшедших размеров. И, к сожалению, очень многие арендодатели таких ресторанов, там, кафешек, да, других офисных административных центров арендную плату не снизили. И в итоге они, некоторые из них потеряли клиентов. Значит, многие айтишные компании, получив такой положительный пример, что можно работать на дому, они посокращали свои арендуемые площади, они многих оставили дома. Более того, сразу появились люди, которые работали в команде, но ничего не делали. С ними тоже расстались. Сразу появились лидеры, кто-то получил более высокую зарплату, потому что по-другому себя стал проявлять. То есть нет худа без добра. Майже в усіх галузях, окрім, можливо, по сфери послуг і виробництва, більшість компаній перелаштувалися на дистанційне. І це навіть і зараз, коли вже навіть про локдаун не йдеться, да, але звичкою вже стало. Совершенно верно. Более того, чем, как бы, что спасло Украину? У нас, к счастью, или как, сфера услуг еще не так значительно развита, как в европейских странах или в Америке. Там производство составляет процентов 20. У нас оно больше 40. То есть у нас сфера услуг не такая значимая. И как раз сфера услуг, вот это все и коснулось, то, что было закрыто, и действительно малый и средний бизнес, ну, не, скажем, ну, во многих случаях не получал те доходы, которые были до корони. Важливий момент маю оголосити. В уряді вивчають можливість запровадження обов'язкового ПЛР-тестування для працівників, які не будуть вакцинуватися, і за власний рахунок. Про це заявив міністр фінансів Сергій Марченко. За його словами, якщо працівники закладів і їхні клієнти будуть імунізовані, то проблем не буде. Однак сам Марченко не впевнений, чи має держава допомагати тим, хто не вакцинується. Тим часом юрист Ярослав Демченко зазначає, що позицію необхідності вакцинації підтримує вітчизняний уряд, вводячи низку переваг для вакцинованих осіб. Віднедавна до таких преференцій стало належати безперешкодна можливість відвідування закладів громадського харчування. Позиція влади базується на тому, що вакцинована особа, мовляв, нібито не може інфікувати та не несе загрози для оточення. За словами юриста, таким чином уряд фактично здійснює розмежування людей за ознакою вакцинації, що встановлює деякі дискримінаційні положення вітчизняного законодавства.
Причому вакцинованих наразі меншість. Станом на вересень в Україні повністю прищепилися менше 20% населення. Якщо говорити про досвід вже іноземних країн, то, наприклад, працівники в Сполучених Штатах Америки підтримують обмеження для нещеплених колег. За даними опитування, більше 40% респондентів вважають, що ті, хто не пройшли вакцинацію, мають більше платити за страховку. А ще половина відповідачів упевнені, що щеплення повинно бути обов'язковою умовою для повернення в офіс. А от Італія з 15 жовтня стане першою європейською країною, якій буде введена обов'язкова вакцинація для всіх галузей. Зазначається, що працівників без зеленого пропуску планують штрафувати, але не звільняти. Іване, ось ви можете собі уявити, що український уряд почне впроваджувати італійську практику і почне працівників певних галузей, а зокрема йдеться про вчителів, медиків. Ну, в теорії, кажуть... это планується. Вони це на практиці вже підводять, тому що вже составляють список, да, скажімо так, сфер діяльності, нашої життєдіяльності, соціальної, соціально-економічної. Которые обязательно должны быть провакцинированы. То есть вопрос там типа добровольно уже будет сниматься, скажем так. Но парадокс в том, что те, кто подают эти инициативы, я говорю о депутатах Верховной Рады, да, там, по-моему, по крайней мере, по паспортам, да, грубо говоря, 50%. То есть они сами, то есть, грубо говоря, половина Верховной Рады не вакцинированы. Но это инициатива не от Верховной Рады происходит, больше от кабинета министров, да, совершенно здравоохранения. Но вы знаете, у нас вот просто действительно редкий случай, когда я поддерживаю Министерство финансов, то, что сейчас прозвучало. Ну, потому что мы уже пережили, да, летальные исходы. Люди знают на примере своих близких, как тяжело переносят. И бывают случаи, когда здоровые, спортивные ребята становятся овощами, то есть, ну просто теряют все качества человеческие и работать не могут. И очень дорого стоит лечение. И, знаете, и люди, ну хотя бы давайте, вот почему человек, который заболел, принципиально не прививался, и в итоге с бюджета должны его лечить, тратить сумасшедшие деньги. Ну, опять же, за счет кого? За счет тех, которые, допустим, привились, платят налоги и ведут себя дисциплинированно по отношению к окружающим, к обществу. Вот, да, написано дискриминация, что не будем допускать к обществу. Ну, хорошо, когда человек болеет, извините, там, сифилисом, болеет другими болезнями, их закрывают, их никуда не выпускают. Это, конечно, сравнение жесткое, да? Но, опять же, люди, которые могут инфекционно разносить заразу и заражать людей, холера, другие заболевания, их сразу в инкубатор, и они закрыты от общества. Чем одна болезнь отличается от другой? Ну, у нас, з одного боку, є логіка, так, яку ви озвучуєте, але з іншого боку, є закон, згідно з яким, за Конституцією, щеплення, да, є добровільним. І ви уявляєте собі, люди, ось, приміром, такі, як Іван, подадуть позов до будь-якого суду з приводу того, що мої права обмежуються, і згідно з Конституцією, я маю право не вакцинуватися. Ну, можна по-другому суд подойти. Апріорі, мені здається, ухвалить позов Івана, да, і ось таких судових позовів будуть сотні тисяч в Україні. Однозначно. Ну, це ж перевантажить Феміду, це взагалі колапс буде юридичного системи. А коли чоловік є розносчиком і розпространяє це? І причому, я вам скажу, я в шокі, коли наші моряки согласні, причому дуже багато, за $100, за 150 купити справку і вийти в рейс. Тобто сьогодні багато бізнесмени на це настроєні, вони не скривають об цьому говорять. Коли за ними вопрос їхати за границю, я куплю і поїду. То есть настолько люди, знаете, ну вот эти 60 миллиардов, которые потратили на программу 5-7-9, лучше хотя бы процентов 10-20 тут кинули на информационную войну. Потому что на Украину идут информации различных толков, причем понятно, откуда они идут, с востока, и сыпятся, и люди в это верят. И люди считают, что многие люди с двумя высшими, с тремя высшими образованиями считают, что принципиально делать этого не будут. Є важливий момент. МОЗ запроваджує преференції для тих, хто щепився, навіть один раз. Мовляв, ці люди не створюють небезпеки для інших. Посперечаємось. Медики кажуть, що людина, яка щепилася, може навіть інфікуватися коронавірусом. І що найголовніше, вона є розносником коронавірусу надалі, натомість вона просто не буде переносити цю хворобу в важкій формі. В чому логіка? Я не розумію. Тут немає логіки. Ну, тоді треба все закрити. Объявить красную зону, и пока мы не поборемся вообще, чтобы ничего не работало, тоже ж нельзя. Знаете, поэтому здесь нету такого золотого правила, которое бы действительно спасло человечество от этой болезни раз и навсегда. Мы с ней будем жить.
Это будет тот же самый грипп. Более того, чувствую, нас будут заставлять каждый год, ну как, рекомендовать каждый год прививаться. Навіть раніше, я згадаю, що в Ізраїлі вже деякі люди третю вакцину, і навіть про четверту кажуть, мовляв, раз на півроку тепер треба вакцинуватися, щоб підтримувати належний стан антитіл. Ну, якщо знову з медицинської точки зрення, да, скажімо, як пример Ізраїль, це... В какой-то мере эталон, да, потому что это максимальное количество жителей Израиля провакцинировано, в том числе уже, как вы так что проверили, третий раз. И идет уже речь о четвертом. А наша украинская беда в том, что, допустим, мобильные, так называемые, вот, точки вакцинации, да, я против таких, то есть моментов. Почему? Потому что... Майте пересувні, майте. Да, да. Я веду к чему? Перед тем, как вакцинировать человека, с любой медицинской точки зрения, любой вам врач скажет, надо на восприятие, то есть на переносимость там, и так далее, потому что есть хронические какие-то проблемы. Порадуйтесь с терапевтом, с лекарем, каким вы рахуетесь на облику, если вы хвореете на хронические хворобы. Семейным, естественно, пройти какие-то предыдущие какой-то тест там, как бы, и так далее. А потом, естественно, если вы абсолютно уверены в том, что данная вакцина не навредит вашему здоровью, потому что, как мы проговорили, никто не несет ответственность за, не дай бог, летальный исход. Смотрите, во-первых, сегодня, когда люди прививаются... Пане Эдуарде, моя попереду, 30 секунд лишается вашего исхода. Когда людей прививаются, мы заполняем анкету, мы видим и сами несем ответственность за то, что мы делаем. Люди, которые действительно чувствуют себя плохо, их никто не заставляет. Поэтому здесь, опять же, пока все это добровольно... Ему плохо, потому что ему на работу надо идти. Не будут пушироваться эти преференции, вы понимаете? Чи справка потребна? Это же, знову ж таки, питань безліч, які ми будемо, очевидь, шукати відповідь вже під час того, як будемо перебувати в жовтій зоні. Панове Едуарде, Іване, дякуємо, що завітали до нас і поговорили про справді актуальну тему, як будемо жити цієї осені і зими в контексті підвищення статистики захворюваності коронавірусом. Дякуємо, що були з нами. Побачимось традиційно завтра о 16:00 у денному лайфі. Це був Григорій Блайда. Хай щастить, гарного вам вдалого вечора.